Вітаю. Давай. В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Сьогодні будемо говорити про автопробіг за фігурами, який відбудеться у Дніпрі до Міжнародного дня пам'яток історії. Сьогодні говорити про це будемо разом з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» директор Дніпровського науково-технічного музею «Машина часу» та музею дитинства Михайло Прудніков, автор проєкту «Відчуй Дніпро» Карена Гаджанян та експерт з комісії ФАО з історичних авто, колекціонер та реставратор ретротехніки Василій Панкратов. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Доброго дня. Хочу одразу звернутися до вас. Розкажіть більш детально про захід, як виникла його ідея і яка мета цього автопробігу. Будь ласка, так, можете починати. Хорошо. Когда осенью я увидел такое событие в нашем городе, что его заполонили мини-скульптуры, у меня появилась одна мысль, что об этом должны узнать и наши ретро-коллекционеры, которые владеют интересными автомобилями, и они обычно весной мучаются, как же хорошо провести время. Кстати, когда я начал спрашивать у некоторых, а вы знали, что у нас открылись мини-скульптуры? Они говорят, да. То есть какая-то прослойка у нас, та, которая не бывает видна в сетях, и поэтому некоторые про это не знают. Но это даже хорошо, потому что наш пробег заложен именно по мини-скульптурам, которые создал Карен в нашем городе, и для того, чтобы люди познакомились. То есть если бы они об этом знали, то, может быть, они сразу и победили. А так от того, что они мало знают, у нас есть шанс им об этом рассказать, у кого-то с этим познакомиться и получить от этого положительные эмоции. И тем более дата 18 апреля – это день скульптуры. То есть у нас оно все тематично пересекается. Мы часть этих скульптур проедем и выполним определенные задания. Мы также подъедем к некоторым скульптурам, которые были ранее в нашем городе. Все раскрыть не могу. А почему мы не посещаем все скульптуры? Потому что мы не успеваем за Кареном. Он их открывает каждые два месяца новую. Поэтому тот план, который мы писали, уже Карен после этого открыл новые скульптуры. Ну и это весна. А возможно, если все пройдет хорошо, мы повторим это осенью. Дійсно, ви сказали, що складали план, є от такий спеціальний маршрут розроблений спеціально до автопробігу. Який це буде автоквест? Який він конкретний цей маршрут? Ну, от тут я не могу розказати, іначе всі, хто смотрить зараз ваш канал, вони скажуть, то я все вже знаю. Поэтому ми будемо посещати іменно скульптури, а в районі скульптури буде поставлена задача, на яку потрібно дати відповідь, сфотографуватися скульптурою, соответственно, у чоловіка останеться на пам'ять це діло. І йому буде дана карта маршрута, там, де указано його время. Тобто він не должен нікуди спішити. Тобто скорость буде заложена пешеходная. Тобто нужно сдать эту карточку будет не раньше и не позже. И основные участники этого пробега, мы не забываем, это ретро-автомобили. То есть обязательно должен быть ценз 35 лет, это Youngtimer, но про это уже расскажет нам эксперт, какие автомобили могут принимать в этом участие. Но должно быть весело, интересно, а какие скульптуры и, возможно, что откроется впереди, ну, это уже Карен расскажет. Так, хочу одразу звернутися до Карена. У нас же був ефір, присвячений проєкту «Відчуй Дніпро». Ми говорили про міні-скульптурки, але це було давно. Можливо, хтось цей ефір не додивився, хтось його забув. Тому розкажіть, будь ласка, більш детально ще раз. Ну, по-перше, хочу сказати, що «Відчуй Дніпро» – він такий проєкт став цікавий, що такі люди, як Михайло, нас почали оточувати дуже, дуже гарні люди. І я дуже вдячний Михайлу за те, що в нього така цікава ідея виникла. І я просто в шоці від того, що як люди до цього відносяться. У нас нещодавно сталося там один інцидент з одною з міні-скульптурок. Так все місто стало на диби, давай шукати, хто його поламав там. Хоча ми його самі зняли, але це вже інша історія. Ось, а з приводу автопробігу, це дуже крутезна ідея. І ми дуже вдячні за це. І попереду, якщо ми встигнемо, буде ще одне відкриття, може навіть 18 числа, але якщо ми встигнемо, бо то дуже важко, не так вже швидко то все робиться. З приводу автопробігу, ми дуже раді, що саме декілька наших скульптурок будуть проходити, маршрут буде проходити через наші скульптурки. Хочу сказати, що Михайло навіть каже, що ми дуже-дуже-дуже багато в мережі розповідаємо, як знайти ту скульптурку, і люди дуже-дуже легко їм знайти ті скульптурки. Може, ми навіть щось придумаємо, трішки приберемо інформацію з інтернету, щоб було трішки важче знайти ті скульптурки. Хакнем сайт в этот день. Скульптуру переставити. Скульптуру переставити, це нова мисль. Було дуже, дуже прикольно. Дуже, дуже круто це. І
І Михайло зі своїми хлопцями з автопробігу і цим ретро-рухом. І взагалі дуже багато різних істориків, активістів починають отак от з нами комунікувати. Екскурсоводи вже починають якісь квести робити. Оце в місті появились ці скутери, на цих скутерах якісь квести, чи ще на чомусь, екскурсії на автобусах. Тому дуже цікаво, і ми дуже раді, що ми також приймаємо в цьому участь. Супер. Хочу запросити також просто глядачів, які хочуть побачити, бо ці ретро-автомобілі можна буде побачити на тому ж фестивальному причалі або в музеї машини часу. Приходьте, дуже буде круто. Я думаю, що Михайло і хлопці дозволять сфоткатися з цими машинами. Це звичайно. Вони спеціально виїжджають для того, щоб показати свої красиві часті. Тому, друзі, будемо раді, якщо глядачі прийдуть і обов'язково сфотографуються з фотокартками, ось з ретро-машинами і зі скульптурками. Дякую вам за відповідь. На сьогоднішній день які скульптурки вже відкриті? Я перечислять їх. Друзі, отже... Не хватить ефіру. Так. Отже, ну, фанат Дніпра, місто Олександра Поля, диригент Гурген Карапетян, Дніпровський трамвайчик, залікова книжка студента, Дніпровська ракета, присвячена космічній столиці України, печиво Дніпро, найсмачніше печиво нашого дитинства, і марафонському руху. Найближчим часом, ми вже відкриваємо на всіх телеканалах цю завісу, ми одну з міні-скульптур найближчим часом будемо присвячувати такому людині Дніпра, який писав басні, пан Крилов, але це не той Крилов, який писав ті басні, це наш Дніпровський Крилов. Ось, і він писав дуже така класний вірш про кота Василя, тому Дніпро, чекайте кота Василя, скоро буде скульптурка кота Василю. І може, ми також з Михайлом дуже багато обговорювали різноманітні ідеї, я поражен вообще количеством ідей у Михайла в голові, поэтому і ми придумали, що к щастю или к большому удовольствию, ми, я думаю, зробимо ще одну скульптурку, даже что-то связанное с ретро-автомобілем. Ой, то можливо, у нас з'явиться ще ретро-автомобіль. Що ж, будемо чекати, слідкувати обов'язково за новинами. Пане Василі, розкажіть, будь ласка, нам, хто може стати учасниками автопробігу, які машини, які автомобілісти? Учасниками автопробігу можуть стати автомобілі за віком старше 1985 року, тобто, ну, 35 років і старше. Я так думаю, что большая часть будет это советский автопром. Ну, будут присутствовать иномарки. Автомобиль должен быть внешне выглядеть аутентично, соответствовать своему, ну, внешнему виду на момент выпуска. Ну, что можно сказать, автомобилисты застоялись в гаражах, и ретро-машины тоже застоялись. Зима заканчивается, я думаю, ну, будет достаточно большое количество интересных автомобилей. Я не можу оминути те, що ми вас коли представляли, така ваша, не знаю, як назвати, посада, це колекціонер та реставратор ретротехніки. Не можу оминути цю назву. Хочу запитати, от з якими, можливо, труднощами ви стикаєтесь у своїй роботі, тому що дійсно для більшості це таке дороге задоволення, колекціонувати машинки, щось робити, але, як мені відомо, навіть ввезення в Україну ретро-техніки, ретро-автомобілі – це великі перешкоди, велика проблема. Розкажіть, з якими проблемами стикаєтесь ви, чому все ж таки продовжуєте цим займатися? Ну, основная проблема у нас в Украине нет закона о ретро-машинах, который уже больше, как, ну, почти 3 года готов и лежит в Верховной Раде. Закон соответствует всем международным организациям, он создан, ну, на основе европейских законов, но, к сожалению, время принять его нет. Но я думаю, что это произойдет, потому что грядет техосмотр всеобщий, и наши ретро-машины просто его не смогут пройти, если не будет отдельно закона по ретро-автомобилям. С более, так сказать, гуманными требованиями к ним. Мало того, сейчас очень тяжелая ситуация с коронавирусом, и, допустим, покупка запчастей и поездки там, допустим, куда-то за границу за запчастями сейчас, конечно, усложнились очень сильно. Но, тем не менее, в общем-то, дело потихоньку движется. Основная проблема – это отсутствие, конечно, средств на это все, не хватает. Дорогостоящее. Да, достаточно дорогостоящее, потому что на сегодняшний момент люди покупают машину там за какие-то деньги и просто не представляют, сколько стоит, чтобы ее привести в аутентичный вид. Это может быть десятки раз дороже, чем мы изначально купили машину. Стартовая цифра 5000 долларов. Ну, это так, это для советского автопрома. Да, это минимум. Да, вот.
Сколько нужно? Подорожал очень труд у нас. Человека-часы, в общем-то, сейчас у нас на уровне Европы, по крайней мере, Польши, поэтому стоимость реставрации и восстановления достаточно высокая получается. Все равно приходится... Давайте адресуем Василию другой вопрос. На какой из своих унікальних машин он приедет на пробіг? Може ж у нас теж міні-музей. Я був один із запитань, як я, готуючись до нашої прес-конференції, прочитала, що називають такі машини олдтаймери. Чи дійсно це так, чи не помиляюся? Да, олдтаймери – це міжнародне названня. Это автомобиль, который соответствует оригинальный, там на определенные проценты соответствует своему внешнему виду на момент выпуска. Есть другие категории там машин, но нас они не интересуют, в общем-то. Ну, участвовать планирую, наверное, на Мерседесе 280S. Это машина с небольшой историей. Она была в одном из посольств европейских еще при Советском Союзе. Потом попала в одну из госструктур, а потом уже пошла по частным рукам. И ее реставрация, восстановление заняло больше 3 лет. Очень красивый черный Мерседес. Да. Сколько денег заняла эта реставрация? Что мне интересно? Ну, тогда это было дешево. Да, это не очень дорого было. Нормально. Класс. Тяжелее было с запчастями, потому что машина такая редкая достаточно. Ну, в городе одна наша. Друзі, приходьте, це можна буде сфоткатись. Ань, ти теж приходи, і будемо фотографувати. Обов'язково, ви так зацікавили. А скажіть, скільки у вас всього ретро-автомобілей? Дуже цікаво. Ух ти. Та це таке. Це секрет. Якщо колекціонер скаже правду, він в цей момент превращається в Кощея Безсмертного. Так, я хочу, щоб ви якось підсумували, розказали нам, як правильно зареєструватися для участі в автопробігу, знову ж таки, там підрезюмувати всі умови, які повинні бути учасником. Ну, значить, якщо ситуація з коронавірусом усугубиться, ми будемо общатися при вважанні Zoom з учасниками. Ну, тобто, я одразу говорю, тобто, наш матч состоится при любой погоде, потому что расстояние между машинами будет выдержано, то есть предел 30 машин мы не превысим, и руководиться мы будем, если что, через мобильное устройство. Если наше начало 11 часов фестивальный причал, то через мегафон мы до всех докричимся. Окончание 14:00 музей машины времени, если в этот момент нельзя будет посещать уже музей, ну, сделаем это просто на улице, на фасаде. Участвовать, вы поняли, кто может, машины, которым более 35 лет. Если вам не стыдно ее показать, приезжайте. Регистрироваться можно в социальных сетях, то есть в теме Facebook есть тема по фигурам от музея машины времени. Прямо там, в этой теме, в любом сообщении пишите, я такой-то, такой-то, прикрепляете фотографию. Если вам, ваша машина не похожа на динозавра, значит, вам с нами по пути. Реєстрація вже почалася, вже можна. Да, да, є перші 5 учасників, ну, це ті, хто себе позиціонує. Ну, якщо я почну дзвонити от таким, як Василій, їх около 50 в нашому місті, ні, він один, то, як говориться, машин, то, ну, реально проблем з масовістю не буде. Тобто, я думаю, що ми ще будемо кого-то відсікати і не пускати. Ну, звичайно, нас посещають навіть ближайші міста, це Запорожжя, Павлоград, Дніпродзержинськ, Кам'янський. Дякую за відповідь. Будь ласка, запитання. Карен, скажіть, будь ласка, ось я розумію правильно, ви створюєте міні-скульптури, так? Я не скульптор, я лише автор проєкту. Я збираю довкола людей, у яких є чудові ідеї, скульпторів, які гарно творять, і спонсорів, які готові заплатити за це. Це перетворюємо в маленьку таку чудову скульптурку і розміщуємо в історичному ареалі. Але ще є дуже-дуже багато питань, починаючи від дозвільних документів, від інспекції з благоустрою, ще багато чого. Але в висновку виходить така гарненька міні-скульптурка. Просто маленький волшебник, так. А як взагалі виникла ідея для створення першої міні-скульптури? А взагалі то дуже давня історія. Наприклад, в усьому світі є і нещодавно дізнався, що є така в Нью-Йорку цікава грудаста дівчина, їй дуже-дуже багато встановили міні-скульптурок по всьому Нью-Йорку. Але в Вроцлаві, наприклад, більше 200 гномів, але вперше я в 2008 році побачив це в Ужгороді. Статую Свободи, маленьку таку Статую Свободи. І зацікавився цьому, і прийшли до того, що і в Дніпрі аж у 2020 році ми почали таке створювати. Скільки наразі створено таких скульптур? Близько 200? 8, і ми працюємо ще над 8 в цьому році, але може буде 9.
Тобто зараз там все фінанси, бо скульптори готові вже, у нас з кожним днем все більше і більше скульпторів, які готові долучитися. І дуже я підкреслю, тому що такі люди, як Михайло, які приєднуються до нас ідеями або просто допомогою, просто стоючи поряд з нами, нам ще легше творити цю красу. Михайло, скажіть, будь ласка, потім ці скульптури можна буде побачити в вашому музеї, так? Ух ти. Ні, ми не будемо їх демонтувати. В заданні такого немає. Забрати. Я не знаю, це може Карен навчився вже робити шоколадні скульптури, тоді, але це другий буде майстер. Ви сказали, можна буде сфотографувати. Ми плануємо створити якісь сувенірні копії. От може сувенірні копії з'являться в музеї, але оригінали я попрошу. Ви призиваєте народ не к тому. То есть, мы не говорили привозить с собой скульптуры, не надо. Хоть и день скульптуры, но мы без них как-то обойдемся. Треба с ними сфотографоваться в рамках квесту. Який розмір? Розмір 15 на 15 на 15. Це максимальний розмір. Метров. Є й менші. Ні, от такі малюсенькі. От, як от вони ставляться, от планетарії. Тобто її знайти не так уж швидко. Вона отакенька, і її треба буде знайти там, на площі. Та? Тому це дуже і бронзове, медне, уже где-то натерли її на щастя. Залікову книжку дотерли до того состояння, що зараз не видно написів на неї. Тобто, бо сесія була, зараз буде друга сесія вже, яку заліковка зустрічає, тому там просто жах, як вона вже параток. Студентів у нас у місті багато, всі хочуть на відміну. І труть, цілими днями ходять, труть і в чергу становляться до нього, щоб потерти, бо сесію треба здати на відміну, а ця заліковка вона і приносить то. До речі, була ідея, коли ми робили заліковку, що треба зробити вікно, бо студенти в гуртожитку виходять в вікно і кричать, що там Шара, прийди. Ось, але залишили все ж таки заліковку, бо вона історична як документ. Ну, звісно, покоління всі пам'ятають лучше, да. Добре, дякую. Дякую. Ну, хотів додати теж, що те, що створив Карен, воно реально цікаво і взрослим людям, і дітям. Тобто, от у мене ребенок, йому 5 років, ми, коли був період локдауну, прекрасно провели це час, тобто ми по місту попутешествовали, вона з візгом знаходила всі ці скульптурки, тобто це, ну, як будто вона разом з Кареном їх створювала, вона таку радість від цього отримала. Тому я Карену жму руку, дуже хороший проєкт, важливий для нашого міста. Я думаю, ті туристи, які там приедут на пробег, они удивятся и потом захотят в своих городах такое же создать, будут вас скопировать. Так, як колись в Ужгороді взяли, так звичайно. Колись... Зараз вони є в Україні, в Ужгороді, в Києві, в Маріуполі і в Дніпрі. Також намагається Одеса, але в них трішки не виходить. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про автопробіг за фігурами, які відбудуться у Дніпрі до Міжнародного дня пам'яток історії. Усю необхідну інформацію ви почули. Говорили разом з нашими гостями, директором Дніпровського науково-технічного музею машини часу Михайлом Прудніковим, автором проєкту «Відчуй Дніпро» Кареном Гаджаняном та експертом з комісії в комісії ФАУ з історичних авто, колекціонером та реставратором ретротехніки Василієм Панкратовим. Ще раз вдячна вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!